Це минуле нашого міста. Проте минуле воно тільки для нас. А для нього назавжди залишиться сьогоденням. Ансамбль «Запорожці» був заснований у Франції шанувальниками української музики і співу 20 років тому. Здобув популярність в Україні і за її межами, і нарешті у повному складі на запрошення товариства «Україна» гостює по містах і селах республіки. Під цим дубом, за легендою, запорізькі козаки писали свого знаменитого листа турецькому султанові. І як тут не вдарити на цимбалах? Тисячі глядачів радянської України аплодували мистецтву запорожців із Франції. З таких коротких хвилин життя Запоріжжя і складалася його історія у 20-му сторіччі.